далечині видніється мій лагер. Пішов дощ, то я там ховаюся. Натягнув тента. Та й хожу, шукаю кусок колоди, щоб десь сісти. Всім привіт і слава Україні. 3 дні лє дощ. А сьогодні, вроді так, майже немає. Вирішив виїхати трошки покупати. По вирубці походив, там сигналів нуль. Зайшов в таку грабину. Щось там трошки накопав, нічого цікавого. Раз покажу тільки, що випала більш-менш така знахідка, що можна показати. Це все, що я буквально за хвилин 20 знайшов, 30 може. Тільки що випала така пломба. 3 нулі і буква Б. Такі знахідки поки що. Побачимо, що сьогодні вийде знайти. Так, хожу по такому місці. В принципі, поки що знахідок немає таких цікавих. Знайшов тільки що розсипушку з пізніх. 2 по копійці вбиті і п'ятачок. Якийсь 61-й, мабуть. Я навіть не дивився, не цікаво. Так. Сьогодні відео якість буде, напевно, в лісі так пасмурно. Темно, дощик мригає трошки. Це ще що цікавіше більш попалось, але не показував, бо там, в принципі, особо цікавого нічого немає. Навіть якість фокус не бере. 57-й рік, як то. Ну, що включив, бо на кінець випала моя така монетка, яку я дуже люблю за кольором. Жовтенький совєтик. Троячечка. Так, що у нас який? А ну-ка так, о, це ранній. А рік який? А рік? Блін, фокус даже не можна зловити. 31-й. Особо нічого цікавого, як завжди. Коротше, поки що так. Знайшов ще таку якусь цікаву приблуду. Ковану. Не знаю, що це. Зразу подумав, що ручка від сковородки. Ну ні. І ще попався. Де це воно? Отакий зацеп від бідона. Поки що все. Йдемо далі. Так, знову був кольорово залізний сигнал. Випала підкова. А, хрен там. Пів підкови. Якась така цікава. Що це вона? Якась така маленька, широка. Так. Знахідки помаленько йдуть, але не ті, що треба. Ще знайшов знову 2 пломби. Нічого цікавого. І кусочок маленький хрестика. Такі знахідки. Царизму нема поки що. Може, підкова принесе щастя. Побачимо. А це вже цікавий колір. Копнув легенько. 3-4 сантиметри. І тирчить. Ну це точно, що біжутерія якась. Що це? А, я думав, щось ціле. Що?
Це, мабуть, з годинника. Чи ж? Напевно. Якийсь браслет, чи що був. Коротше, не відкривається він. А я вже чуть-чуть підсів на коліна, як побачив цей колір. А це проста херня. Йдемо далі. Жодного доброго мідного сигналу. Вже хожу майже 2 години. І тут щось, як той викопав. 22, 23. Так, що у нас тут може бути? Якийсь слабенький сигнальчик. Може якась пробочка. Так. І оп, є щось. Щось є. Мідь. Що це може? Миколка, мабуть, другий. Нарост такий собака. От йо-моє. А рік який у нас? Одна друга. Тото з'їжджена. Те, що 899. Але з'їжджена, капець, не можу фокус зловити, який рік. О, якось так. Блін. Ну, стан такий більш-менш, в принципі. Перша мідна монетка, на кінець-то. Така місцина класна. Ходити супер. А знахідок немає. Пусто. Саме такі місця, щоб ходити, аби були сигнали. А їх нема. Але хожу, куди дітись. Ну що ж, ризикнемо копнути онлайн. І трошки пригає в чорне, але побачимо. Можливо, й пробка. Так. Викопав чи ні? Комарі закусують. Не викопав. Хочеться онлайн щось викопати. А з таких сигналів тільки пробки. Може, на цей раз вийде записати. Та йо-моє. Давай вже хоч щось. Комар в лоба кусає, капець. Вже ще щось. Де ділось? Так, що? Пундик вход. Та йо-моє. Щось зацепив. Тікай, ну пищиш. Так, викинув. Так, тут. Десь. Ну, хоч би щось. Монета? Да ну. Да. Ха, монета. Ай, вбита вона. Зараз щось подивлюсь, що може. Щось получиться побачити. Коротше. Вбитий грош Августа Понятовського.
1750-ті роки приблизно. Нічого цікавого. Навіть не можна відтерти. Тільки по гербу поняв, що це воно. І пустився дощ. Зараз буду в навіс бігти. От такий получився в мене навісик. Тут пеньочки приніс, розклав віщі. Та й добре. Та йому назимувати. Такий гарний ліс, тільки жалко, що дощик. Зніму ще трошки природи. Стоїть такий малесенький. А ні, це не білий. Це бабка. Підберезовик, як то кажуть, вроді би. Така цей ножка закручена. Там ще пару знайшов, але вони такі великі вже, це маленькі. Блін, і чому я ж не знімав цей сигнал? Над дорогою. Буквально метр від дороги. Думав, пробка. Викопав, а не пробка. Чого ти пищиш? А не пробка. Ах, ти що? На кінець-то. 15 копійок. На кінець-то срібельце. Ай, гарне. 22-й рік. Дощ лупашив, тільки що кінчився дощ. Як кажуть, дощ до срібла. Або просто пішов там, де треба, а дощ ні до чого. Дивіться, класне яке. І буквально от, дорога. Це зараз я так хожу, оце понад дорогами, метр-півтора від дороги. І отаке попадає. Це круто. Так, друга на сьогодні розсипуха. З цієї ями здоровецької. Так, в розброс були. Дивіться, скільки гамна накопав. Буратінки вбиті. Одна тільки щось там видно. Мурдяка і птичка вроді. Буратінки 1660-х років. Така гамна. Даже і даром не треба. От дивіться, був такий сигнал, як в гільзи. Точно гільзовий сигнал. Ху-ху-ху. Дивіться, тирчало отако. Отако було. Я думав, це змотана проволочка алюмінієва. А так оттягнув і дивіться, що. Це якась брошка. Оце то да. Невже це на сьогодні друге срібло? Дивіться. Та ти що? Зараз буду терти. Подивимося, чи є щось, якісь клейма, чи що. Так, добре, що сьогодні щіточка є. Тако почухаємо трошки. Так, щось провидняється. Так, більш не виходить. Як треба калюжу, то її немає. Коротше, дивіться. Така брошка. Як то ще й в позолоті, жовтеньке трошки. А тут є клеймо. Дощ знову впарив.
Це що робиться? Так, а клеймо я не знаю, чи вийде. От блін. Коротше, диви, який вшпарив дощ. Коротше, клейма я не побачу. Може вдома зможу зняти на відео, то покажу. Коротше, друге срібло. Це супер. Отака якась квіточка. Все, йдемо знову ховатись. Супер. Зайшов я поки що на виробку. Хотів показати все, що знайшов. І тут випав сигнал. Ну, як то монетний. Не ожидав даже. Думав показати знахідки на якомусь великому пеньку. І ще й зацепив такий сигнал. Десь пищало, а де? Десь. Тут. Тут де? Де тут що пищало? Щось не бачу. Десь тут. А, йолки-палки. Дивіться, ложка. Я вже думав, щось цікаве. Зараз покажу знахідки. Так, відтоптав я приблизно сьогодні 7 годин. Дивіться, скільки жменя. Жменя всякого гімна. Ну, отут, в принципі, оце слово, що я сказав. Це боратінки 4 штуки, царський пуговиць вбитий, так як і Росія. Совєтіна теж. 3 пломби. Гудзик такий, 15 копійок 57-го. 3 копійки 31-го. Це гудзик теж. Коротше, Австрія чи що там, не пам'ятаю. Це що? А, це грош оцей вбитий теж. Кусочок хрестика. Буква І латунна якась. Так. Царизм. 1-2 1899-го. Це теж з часів браслетик. І от щось саме на сьогодні. Супер знахідки. 15 копійок 22-го. Срібло. Стан чудовий. І от така брошечка. І тут десь я бачив, а ось дьо клеймо. Ну, на жаль, я не можу його розгледіти. Вдома постараюсь сфотографувати, якщо вийде. Отак. Отакі сьогодні знахідки. Напевно, буде все на сьогодні. Хватить, я думаю. Ну добре, всім до зустрічі на каналі. Підписуйтесь, хто не підписався. До побачення.